Ми бачимо наші бойові перемоги і втрати ворога. Ми очікуємо, що боротьба завершиться швидше, що окупанти впадуть швидше. Але це життя, це війна, це боротьба. Ще потрібен час, ще потрібне терпіння, наша мудрість, енергія, вміння робити свою роботу по максимуму. Щоб дуже впертим ворогам, який. Не звертає уваги на тисячі своїх, навіть своїх убитих людей, убитих солдатів, який збирає по всій Росії зараз резервістів та строковиків, щоб кинути їх у пекло цієї війни. Вночі окупанти бомбардували взуттєву фабрику, багатоквартирний будинок, дитячий садочок у Дніпрі. За що? Як вони загрожували? Російській державі руйнували житлові будинки у селах Сумської області, продовжили катувати маріупольців, харків'ян, обстріляли ракетами Луцьк, Івано-Франківськ. Якщо це продовжується, значить санкційних пакетів проти Росії недостатньо. І я очікую, ми над цим працюємо вже сьогодні. Нових санкційних рішень від наших партнерів. Росія повинна платити за цю страшну війну. Платити щоденно. На всій нашій землі, що б там не було, ми маємо цієї весни, як і будь-якої весни, зробити повноцінну посівну кампанію. А вже ж настільки, наскільки це можливо. Все залежить від людей і ситуації. Бо це про життя. Життя важливіше про наше життя, про наші мрії, про наше майбутнє, а отже і про нашу